Доброго дня! І знову піде розмова сьогодні про годівниці для стандартного, для стандартних наших сімей. Ось, я вже зробив, цього року зробив 50 штук. Так вони виглядають, нічого нового. Складається з 8 частин, ну, з 10 з фанерою. Це виходять бокові дошки такі, то все вибираємо, пази, щоб все заходило гарно. Так само ці всередину. Кінці, тільки треба вибирати на середину і на кінці паз для фанери. Ну і ці, так якби посередині, щоб бджоли не тупилися. Тут обов'язково робимо трошки нижче, щоб бджола мала можливість гарно перейти собі, щоб їй було місце. Це все я накриваю ковроліном. Я вам ще покажу, зараз немає тут з собою. Ну і так, що звичайно бджоли не заходять ні зсередини, і вони не можуть сюди перейти завдяки цьому, так якби мостику, нічого не топиться. Коли годівниця поставлена, її повністю вичищають, сироп не лишається. Також проблем, якщо треба перенаповнити, немає, вони всі йдуть геть, якщо не йдуть геть, трошки диму дати і вони всі тікають. Далі фанера. Використовую, я думаю, що це називається ДВП по-українськи, я не пам'ятаю, не знаю точно. Ось одна сторона така жорстка, так? А от середня, вона буде плоска. Обов'язково жорсткою стороною до бджолів, тому що чомусь вони оцю гладку сторону люблять гризти. Не знаю чому. Може що, щось там цей лак, чи та навіть не лак, оце сторона, що вони роблять її щось там. Я не знаю, щось там напевно є, але чомусь їм воно не подобається. Я робив, бо не міг таку знайти. Трошки погризли, ну, дири не зробили, але я не думаю, що вона прослужить довго. А ось такі, вони прослужаться, як мінімум, можу давати гарантію 20 років. Якщо її запарафінити, гарно заклеїти, обов'язково проклеювати все, щоб не текло. І це є 100% гарантія на 20 років. Не тріскає, не падає. І ще одно, зберігається це все в мене на дворі. Щоб ви не думали, що це тримається всередині, 20 років воно, звичайно, що просто і дні. Круглий рік, воно завжди на вулиці. Просто я маю там фанера 1.5 метра. Навколо вкладаю фанерою, але всі туди не влізаються. Зверху ще стоїть 15-20 годівниць просто під сонцем, тільки зверху накриті кришкою. Так що їм нічого не цей. Нема особливої до особливого догляду не треба за ними, так що. Ну а якщо би їх тримати, напевно, всередині, то вони вічно будуть служити. Ось. Чому роблю сам? Роблю сам, тому що звичайно дешевший, ну і зимою і так нема що робити. Ось, така приблизно буде коштувати доларів 25. Самому вона вийде 5 доларів приблизно, так. 5, максимум 6. І так, наступне будемо робити рамки. Коли почну робити відео, то знімлю, покажу. Ну і до наступних зустрічей. Дякую, до побачення.